залишили поховальний вінок на автівці. Такими методами двоє криворіжців прагнули вибити неіснуючий борг. Планували розжитися 3000 доларів від чоловіка, який, зрештою, був змушений звернутися до правоохоронців. За фактом вимагання слідчі відкрили кримінальне провадження, а за результатами оперативних заходів поліцейські встановили особи вимагачів. Ними виявилися двоє місцевих мешканців 24 та 25 років, один з яких вже має за плечима кримінальний досвід за скоєння розбійного нападу. Затримали одного з учасників групи під час отримання від потерпілого частини боргу, другого фігуранта правоохоронця затримали на виїзді з області. Обидва чоловіки затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за статтею вимагання Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. За вимагання чинним законодавством передбачена кримінальна відповідальність від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.